Ну що ж, війна об'єднала всіх. Області та громади створили єдиний фронт заради наближення перемоги України. І це попри розбіжності в особливостях управління, баченні подальшого розвитку та менталітеті. Прогрес у роботі Конгресу місцевих та регіональних влад при президенту України відмітив голова Палати регіонів Віктор Микита. Він каже, що Конгрес став ефективним майданчиком для комунікації місцевих влад з профільними міністерствами та іншими державними установами. І саме це є ключовим для швидкого ухвалення надважливих рішень. З нами на прямому зв'язку зараз Віталій Безгін, це народний депутат України, член Комітету регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Тут важливо взагалі зрозуміти саму масштабність цього формату, наскільки сьогодні українські області на рівні місцевих влад так об'єднані в одній меті протистояти російській агресії, ну і, власне, долати ті наслідки, до яких призводить російський терор. Ми маємо розуміти, що Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові – це єдиний і наймасштабніший, найдієвіший майданчик в Україні, дає можливість комунікувати і ухвалювати рішення представникам всіх рівнів врядування. Я маю на увазі, що завдяки ініціативі президента за єдиним столом на регулярній основі збираються представники Офісу президента, уряду, парламенту, обласних адміністрацій, обласних рад, представників громад, тобто міські голови. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що без консолідації зусиль неможливо, по-перше, долати поточні виклики, які стосуються як збройної агресії, так і відбудови, так і планувати щось на майбутнє. Фактично, щомісяця відбуваються активні зібрання, які присвячені ключовій проблематиці. Так, наприклад, приблизно місяць назад було безпекове обговорення в Івано-Франківську, де спільними зусиллями відбувалося планування майбутнього опалювального сезону і спроби нарізати задачі і вирішити ті проблеми і виклики, що будуть перед нами, бо ми розуміємо, що активність і удари Російської Федерації по нашій інфраструктурі нікуди не подінуться. А вже сьогодні, буквально за кілька годин, буде безпосередньо зібрання президії Конгресу, де під модерацією Андрія Єрмака та Олексія Кулеби буде обговорення вирішення проблем, що стосується катастрофи Каховської ГЕС, і те, як різні громади і регіони України, вони підтримують Херсонщину, яка зараз, звісно, потерпає від велетенської кількості проблем економічного, інфраструктурного, екологічного характеру, що сталося наслідок цієї трагедії. Стосовно і безпосередньо відновлення Херсонщини, і не лише після катастрофи з Каховською ГЕС, про що саме йде мова, пане Віталію? Це виділення коштів, це виділення або формування бригад, які можуть на місці це відновлювати. Це ж ще й міжнародна підтримка, вірно? Там не лише мова йде про те, що гроші дають різні громади. Дивіться, гроші самі по собі без планування і стратегування, вони ж нічого не варті, тому що завжди їх можна проїсти. В даному випадку дійсно це про а стратегічне планування, б про залучення і пригорнення уваги міжнародних партнерів. До речі, для цього було створені при Конгресі, зокрема, Офіси міжнародного співробітництва, які зараз починають працювати по кожній області. І, звісно, це і про допомогу ресурсами і руками, коли ми розуміємо, що різні бригади, наприклад, з Франківщини, приїжджають і допомагають лагодити інфраструктуру десь на Херсонщині в цей поточний момент. Тобто це комплексна робота від тих проблем, які потребують вирішення тут і зараз, до роботи на міжнародному фронті, коли ми розуміємо, що якщо, наприклад, королівська шведська сім'я має історичні зв'язки з тією згаданою Херсонщиною, ми маємо консолідувати всі державні зусилля і зусилля нашої дипломатії для того, щоб ці інвестиції звідти прийшли і ці громади відновлювалися. Ми розуміємо, що Херсонщина, крім цієї катастрофи, вона щодня перебуває під ракетними ударами з боку Російської Федерації. Дуже дякуємо, пане Віталію. Спасибі, що доєдналися. Бажаємо успіхів і в цій непростій роботі. Ми сказали про те, що об'єднує нас, власне, і радісні події, і, звичайно, те, що відбувається, війна і горе. Але сподіваємося, що успіхи будуть в роботі і надалі. Спасибі.